в 22-му році мені здавалося, що моєї мотивації вистачить на 100 років. Зараз немає цього відчуття. Армія не міняється знизу. Це неможливо просто. Бо не може солдат прийти до сержанта і сказати, я буду робити так. Держава не розуміє, що от край він все ближче, ближче, ближче. І іноді здається так, що ми вже той Рубікон, ми його перейшли. Вітаю, це інтерв'ю «Без кордонів». І сьогодні ми поговоримо про українську армію, про все, що відбувається навколо армії, в тому числі навколо політичні якісь моменти, з Максом Канолі Сергієвим, старшим сержантом ДШВ у запасі. Максиме, вітаю вас. Бажаю здоров'я. Максиме, ви нещодавно, скажімо так, вийшли в запас. Причому ваш допис у Фейсбуці, наробив не те, щоб галасу, але багато людей, я читав там коментарі, підписуються, і що ви назвали, в принципі, можливо, я трошки перебільшую, перефразовую, але там моменти звільнення з української армії, те, що відбувається, там справжнім пеклом. Ви можете от трошки детальніше розповісти, взагалі, в чому проблема нинішньої української армії і чому потрібна, наприклад, там мобілізація, чому потрібна в тому числі і демобілізація? Чи зможе це мотивувати людей, зокрема, йти служити, не боятися? Відсутність дати демобілізації, вона демотивує неймовірно просто. Дуже довго всі чекали, коли буде прийнято це рішення вольове. І всі почнуть орієнтуватись на якусь дату. Є такий додаток Джура для військових. В ньому навіть є таймер, ви можете встановити. І цей таймер, ви ставите дату кінцевого терміну, він розрахований на ті часи, коли була строкова служба. І ти там виставив собі 18 місяців або 12 місяців, і тобі зворотній відлік іде. І ти зазирнув в Джуру, і тобі показує, скільки ти пройшов. Екватор показує і так далі. Я цей таймер, спочатку він у мене був на рік, коли я пішов 26 лютого, потім він в мене змінився на півтора року, потім на два. Я сам виставляв собі такі терміни, бо я розумів, що колись це все ж таки має статися. І от коли остаточно всі ці балачки навколо демобілізації, вони всі зупинилися, бо всі зрозуміли, що термін не встановлений, люди всередині, вони просто в шоці. І ті люди, які не приймають цього рішення, вони не розуміють, що іноді вони не можуть вплинути на цей процес демобілізації, тільки він отакий, демобілізація. Люди починають звільнятися. Я знаю багатьох хлопців, які служили і мали змогу демобілізуватись, але не робили цього, бо вони віддані своїй країні, службі, побратимам і так далі. Але той треш, який відбувається в армії, їх просто іноді змушує звільнятись. І все. Вони використовують свої можливості, там багатодітні, там різні батьки і так далі. Тобто вони служили при всьому тому, що мали можливість звільнитися. Зараз вони просто звільняються. Тобто ми втрачаємо мотивованих людей, колись мотивованих. Бо от як один з коментарів, який залишали під текстом, про який ви зазначили, говорить про те, що я ніколи не міг подумати у 22-му році. У 22-му році мені здавалося, що моєї мотивації вистачить на 100 років. Зараз немає цього відчуття. І я розумію, про що ці люди говорять. Бо це неймовірно важко. Один з моментів, який, наскільки я можу зрозуміти логіку, умовно кажучи, там військово-політичного керівництва, скажімо так, тобто і вищого командування, можливо, військового, і політичного керівництва країни, я так розумію, що вони бояться, що в армію ніхто не піде. Чи або треба армію нарощувати, а вона зменшиться. Чи це дійсно так? Тому що от від ветеранів я чув такі речі, що насправді більшість після певного періоду у цивільному житті повернуться. Так було, наприклад, там, з 2014 року, що багато хто повернувся до лав армії насправді. Чи дійсно це так? Чи дійсно, можливо, людей треба почати відпускати?
Так, ну цього б не сталося, якщо б дійсно людям давали можливість відпочивати. У нас не було такого перевантаження. Бо в нас вважається відпочинком, коли людей відводять з нуля, умовно кажучи. Але іноді умови, в які відводять людей з нуля, настільки жахливі, що іноді простіше бути на нулі і отримувати ті гроші, бо, в принципі, різниці мало. І туди прилітає, і там ти в напрузі постійно знаходишся, і там ти не відпочиваєш абсолютно. Але це вважається, хтось вважає, що це там на доукомплектацію, типу вас вивели і так далі. Але насправді це не відповідає дійсності. Проблема величезна в тому, що невизначеність у завтрашньому дні і ну, неможливість планувати. А як тоді залучати, наприклад, от ви кажете такі речі, зараз, ну, скажімо так, ми живемо в демократичній країні, тобто військові, як би там не було, мають можливості, незважаючи на страшне керівництво, ну, принаймні, просочуються багато таких речей, от пишуть, що отакі от речі відбуваються. Цивільні, які мають мобілізовуватись, ну, або чекають свого часу. Вони бачать ці дописи, і у них теж починається певна паніка, що мене загребуть, і мене не відпустять, і так далі. Як збалансувати цей процес, щоб одних можна було відпустити, інші попрацювали, і навпаки, щоб відбувався от постійний якийсь такий процес? Як мотивувати людей? Тому що виходить, що от якесь замкнуте коло. Ну, це замкнуте коло створила держава. Таке от питання, як не на часі, да, от не на часі постійно, воно і мене стосувалося дуже довгий час. Я дуже довго мовчав. Бо дуже, при тому, що в мене достатньо розвитий Фейсбук, і багато людей мене читає, і це просто не рандомні люди, а це дійсно люди, які знають мене, і я знаю їх. І, але просто держава не розуміє, що от край він все ближче, ближче, ближче. І іноді здається так, що ми вже той Рубікон, ми його перейшли, коли вже ну, пізно назад. Треба щось робити. Ви ж пам'ятаєте ситуацію, коли у нас вилилася в 23-му році, коли з'ясувалося, що у нас велика кількість підрозділів, які ніколи не були на нулі. Вони постійно знаходяться в резерві. Так у нас нема людей, чи в нас є люди, і в нас нема нормального планування, нормального керівництва, щоб спланувати таким чином, щоб ті люди, які там ніколи не було, розбавляти бойові підрозділи, давати по-справжньому відпочивати людям. А зараз, звичайно, у нас, хоча, в принципі, я коли йшов на службу, я не знав такого сполучення, як СЗЧ, ніхто не знав. Зараз це масове явище, абсолютно. І зараз цей закон, який прийнятий про те, що можна один раз піти в СЗЧ і перейти в інший підрозділ, він, в принципі, відносно правильний. Він спрямований на те, щоб хоч якось утримати людей і зробити так, щоб люди йшли від неадекватних командирів і намагалися знайти собі інше місце. Але спинити це дуже важко. Ну, що ви зробите? Ну, зараз я просто розумію, що зараз кількість СЗЧ просто неймовірна. Зараз заманити людей дуже важко в армію. Саме через рішення, яке приймає держава. Власне кажучи, от один з моментів, двоє людей от на моїй пам'яті, доволі авторитетних. Одна людина – це політик, дуже відомий, інша людина – дуже відомий журналіст. В різний час і в різних місцях, не змовляючись, назвали, наприклад, помилкою влади заборону виїзду чоловікам за кордон. Коли я там перепитую, наприклад, ну, втікли б. Вони кажуть, що ні, такого б не сталося, і було б зараз би навпаки набагато легше. От, на вашу думку, чи ну, я розумію, що зараз уже навряд чи таке можливо, чи дійсно от такі кроки, більша вільність, можливо, більш ротаційна, скажімо так, система в армії, могла б допомогти тримати в тонусі, скажімо так, і армію, і людей, і суспільство саме? Як на мене, саме демобілізація і чіткі плани її проведення можуть зараз врятувати нашу армію. Треба її вводити, робити її, умовно кажучи, там, студенників перших випустити, потім наступних і наступних. Треба міняти цих людей, бо є кому заходити на ротацію. Я останні півроку пропрацював в навчальному центрі. Людей безліч просто. Людей, в нас нестача інструкторів, в нас нема нестачі потенційних там солдат, військових.
Знову ж таки, цікавий момент. Ви кажете, людей безліч. Я теж зустрічав таку інформацію, ну, знайомі в тому числі. І всі так тонко натякають, що навчальні центри просто переповнені і не справляються. Як ви вважаєте, а навіщо тоді, ну, от реально, у ці постійні стинання нашої влади, наприклад, про те, що людей не вистачає? Момент номер два – те, що відбувається іноді на вулицях деяких міст. Там в Києві, наприклад, там більш-менш нормально, я так розумію, плани виконуються. По більшості районів, чув від адвокатів, зокрема, які жалівись на один район лише в Києві, всі інші цивільно дуже працюють. Але в деяких містах і місцях людей просто дійсно ледь не грибуть. А навіщо це робити, якщо ми не справляємось? Чому не розпланувати на певний етап? Ну, умовно кажучи, не видати повістку на завтра, а видати повістку на через 3 місяці. Чому не відбувається такий момент? Навіщо накопичувати? Це ж відбувається на якості підготовки в тому числі. Я вважаю, що це просто відсутність адекватної і об'єктивної інформації зсередини стосовно того, що відбувається. Ми дивимося на папери і ми не дивимося на те, що відбувається в реальному житті. Ну, ви розумієте, що, наприклад, там, якщо інструктори дають 50 людей, як в багатьох навчальних батальйонах відбувається, то він не може впоратись. Ну, це нереально. Що ти будеш робити з 50 людьми? От що ти встигнеш їм розповісти? І показати. І показати. Ти маєш провести теоретичну частину, ти маєш провести практичну частину. Вони мають це засвоїти. У нас, ну, в моєму підрозділі за штатом має бути на взвод, має приходити командир взводу і 2 інструктори. І ще демонстраційна група. Там, насправді, якщо подивитись в наші уставні документи, то там безліч всього має бути. По факту ні. По факту одна людина, один взвод. Все. І його не можна підмінити. Інструктори виснажуються. Ми з вами буквально перед ефіром я сказав про те, що раніше інструктори – це була дуже козирна посада на початку повномасштабного. І вона вартувала гроші. 3-5 тисяч умовних одиниць – це коштувала посада інструктора. Зараз інструктори біжуть. Я не кажу про всі підрозділи, але з багатьох підрозділів, з багатьох навчальних сил біжуть у бойові підрозділи. Це нонсенс. Просто от ми говоримо, там люди, там інструктори, хтось сховається на посадах інструкторів. Ні, люди біжуть в бойові підрозділи, бо вони не хочуть нічого мати спільного з навчальними центрами, в яких оця паперова історія, вона просто, ну, вона заполонила настільки, що неможливо з нею впоратись. І от те, про що ми говоримо, у нас хтось не має чіткої картини того, що відбувається насправді. Ніхто не розуміє рівень людей, яких доводиться готувати. Цей рівень зараз дуже низький. Ніхто не розуміє, скільки часу треба для того, щоб підготувати цю людину. Хтось визначив, що це має бути без ВВП 35 діб. І все, і вперед. 35 діб і на доби більше. Все по лінійному графіку, і нічого не можна поміняти. Власне кажучи, от знову ж таки, про 35 діб. Наскільки я пам'ятаю, буквально там, можливо, рік тому називалось мінімум 3 місяці, що вас будуть готувати і так далі. Все частіше стикаюсь, навіть знаю ситуацію, коли людина не пройшла і 2 місяців після початку навчання, людина зникла безвісти. Це не фейк, це... Да, це абсолютно можливо, бо без ВВП 35 діб, після без ВВП ти можеш потрапити в свій бойовий підрозділ. Власне кажучи, от ще один момент. А бойове злагодження, тобто, наскільки я розумію, людина прийшла в підрозділ, ні з ким толком не познайомилась і потрапила на нуль у складі якоїсь групи, ну, тобто теж підрозділу, яку вона навіть погано знала, і вони його, наприклад, не знали. Ну, такі ситуації, власне кажучи, демотивують. З одного боку, от для того, щоб провести демобілізацію, треба набрати достатню кількість людей. Ви сказали про погіршення якості. Наскільки я розумію, от на... В одному з населених пунктів на Донеччині, відносно нещодавно, десь тиждень-два тому, от якраз відбулася ситуація, коли, наскільки я зрозумів, от знову ж таки, всі прямо не кажуть, у військових з цим все-таки все добре, але наскільки я зрозумів, одна з бригад новосформованих або не витримала, скажімо так, тиску. Тому що вона зайшла на позиції, особовий склад, наскільки я розумію. От, а що краще, власне кажучи, доповнювати старі бригади, створювати нові, чи якось цей процес треба міксувати? Я вважаю, що міксувати обов'язково треба. Обов'язково треба нових молодих бійців, їх додавати, умовно молодих, бо
дуже мало молодих, їх додавати вже до людей, які мають досвід. Я спілкувався з моїми курсантами, які нещодавно випустились, і вони кажуть, що в них їм пощастило, в них одна людина була досвідчена у групі, яка була сформована. І вони кажуть, що вони тільки завдяки досвіду цієї однієї людини, вони там в дуже складній ситуації, вона вирулила, і вони вийшли з оточення, і в них там все склалося добре. Без втрат, все ок. Уявіть собі, лише одна людина за рахунок свого досвіду може щось зробити. Але ми дуже часто стикаємося з тим, що просто створюють нові підрозділи, люди не обстріляні. Треба зрозуміти, що навіть на навчанні, коли людина працює, вона халастіт, і потім вона працює з бойовими, це просто дві різних людини. По ній ніхто навіть не стріляє. Вона працює вже з бойовою зброєю, з бойовими набоями. Вона вже боїться цієї зброї. Вона інакше себе поводить з нею, ніж вона 5 хвилин тому без цих робила цю саму вправу, без бойових набоїв. А що ми говоримо про коли навколо все летить, стріляє і так далі, і так далі? Звичайно, обов'язково треба міксувати. Оці новостворені бригади, які абсолютно з нових людей, я не бачу в них сенс. Ну, це просто ми втрачаємо людей. Але з іншого боку, для того, щоб провести нормальну ротацію, дати підрозділу відпочити, умовно кажучи, треба бригаду замінити іншою бригадою. Тому, в принципі, як би і створювати треба, але яким чином... Ну, тому вже... чим довше ми зволікаємо, тим гірше. За цей час, от дивіться, ми там за цей час, там за останній рік, ми вже давно мали зміксувати щось, когось вивезти, на їх місце завести інших, дати людям відпочити і так далі. А в нас же це неможливо. У нас, я пам'ятаю, наш вихід, ми готували харківський, коли на харківському напрямку от, був контрнаступ, і нас вивели, наш підрозділ вивели, нам дали можливість у відпустку піти. Причому було зазначено, що 60% особового складу має залишитись. Тільки 30% має піти у відпустку. Їх відправили, вони 10 днів побули в відпустку, повернулись і все, і закрили відпустки. Всім просто закрили. Чому? Ніхто нікому нічого не пояснює. Чому? В нас ми там півроку ми сиділи, ми нічого не робили. Ну, то ми вчились, ми тренувалися і так далі. Але так людей не відправили. Люди так не побачили своїх сімей. Так це ми говоримо про 22-й, 23-й роки, початок 23-го року. І зараз нічого не міняється. Ну, і, власне кажучи, ці проблеми вже починають піднімати народні депутати. Ну, не починають. Звісно, що навколо цього питання, зокрема, демобілізації, багато і популізму. От, власне кажучи, наприклад, там опозиція кричить про демобілізацію, влада звинувачує у тому, що це популізм і що це неможливо. Дозвольте, я вас переб'ю. Я раджу от тим народним депутатам, хоча б чоловікам, піти просто в армію. Я всіма хлопцями, які воюють, я пишаюсь. Навіть ті, хто ніколи не стріляв у ворога, я пишаюсь ним, бо це дуже складно. Це просто неймовірно складно жити в тих умовах. Психологічно складно, фізично складно. Я вже не кажу про тих, хто живе там під обстрілами, хто живе там в траншеях, хто живе в окопах. Їм ще складніше. Але якщо б ці депутати, вони побули в цій шкурі, вони зрозуміли, що так люди живуть 2,5 роки, ці рішення приймались би набагато швидше. Бо ви розумієте, в чому справа? У нас ті, хто говорить зазвичай про те, що не на часі зараз демобілізація, дуже часто я це чую від офіцерів високої ланки. Бо у цих офіцерів інше життя. Вони не живуть так, як живе більшість, тотально, 99,9% армії. Тому вони можуть собі сказати про те, що ну тут не на часі, там, а тут може і треба. Бо вони не живуть в траншеях, вони не воюють, вони не відбивають по 10 атак на день. Ну і, власне кажучи, от іще один момент щодо чисельності армії. Зокрема, от якраз перед ефіром ми згадували цей момент, що з'ясувалося, зокрема, що у нас багато частин було сформоване, но не були на нулі там до певного часу, і потім уже почались дослідження від вищого керівництва цього процесу всього. А з іншого боку, знову ж таки, зустрічав неодноразово, не від однієї людини, від багатьох інформацію, що купа людей, по-перше, ну, які дійсно мають там бойові поранення, травми і так далі, не можуть просто списатися і висять грузом, таким вантажем на частинах, тому що вони ж, я так розумію, в штатному розкладі є, тобто у тебе людина... Ну, вони виведені поза штат. Там є таке формулювання таке, от, да. Там. Чому не відпускати таких людей? Чому
рахуються люди, ну, які дійсно не можуть служити. Це ж теж вони чиєсь місце, можливо, займають, або командир не може, умовно кажучи, просити, щоб йому дали там більше людей через те, що в нього і так купа людей висить. Ну ні, от таких от про от такі вісяки я не знаю, бо зазвичай таких людей, які є пораненими, які не можуть продовжувати служити, їх виводять, ну, там, в розпорядження командира частини, командира батальйони і так далі. Вони отримують оці самі копійки, я не пам'ятаю, скільки, 600-700 гривень, і в принципі там, ну, займаються тим, що, можливо, щось там копають іноді, за великим рахунком нічого не роблять, бо вони, в принципі, дуже часто не в змозі це робити. Тому вони нічі посади зазвичай не займають. Їх якраз виводять у розпорядження командира для того, щоб звільнити місця, оці клітинки, для займання цих посад інших військовослужбовців. Але з іншого боку, тоді виходить, що це знущання над людьми. Саме так. Чому їх не відпускають? І взагалі, як виглядає процес, скажімо так, звільнення? Знову ж таки, багато чули про МСЕК, про ці всі медичні комісії, де військовослужбовців часто навіть там з ампутаціями, ну, фактично просто принижують. Тому що людина має обійти 200 кабінетів і довести, що у неї немає ноги, наприклад. Ну, і мені пояснення цьому в мене немає. Я не можу це пояснити, чому це так відбувається, чому це настільки складно. Власне кажучи, от тепер уже, як ви оцінюєте діяльність, власне кажучи, тут ми доходимо до повноважень, в тому числі Міністерства ветеранів, яке, можливо, б мало пообіювати якусь зміну процесів для виведення людей поза штат. А ще ви згадували у себе в дописі такі моменти, що держава після того, як людина звільнилася, все-таки змогла, наприклад, там звільнитися, ставлення держави просто ніяке. Ну, люди не потрібні. Ну, його воно дійсно ніяке, бо його нема ніякого. Ну, тобто, от я зараз звільнився, ну, і, в принципі, ну, добре, окей, я знайду собі роботу. У мене багато друзів, багато знайомих, я знайду. Але я розумію, що багато людей, хто звільнився, і вони просто на такому роздоріжжі, що вони просто не знають, що їм робити. Вони в один момент вони лишилися без фінансової підтримки, бо вони вже не заробляють гроші в Збройних силах України, але вони ще не готові зовсім до того, щоб почати звичайне життя. А ви маєте зрозуміти, що військові не відкладають гроші. Я не знаю ще жодного військового, який прям заробив на війні прям такі гроші. Можливо, вони існують, мені просто невідомі. Бо я не заробив жодної копійки. Я нічого не відклав. У мене от все, що є, те, що мені держава виплатила по звільненню, все. Це ті гроші, які я маю. І я от намагаюся їх проїсти якомога менш швидкими темпами для того, щоб встигнути за цей момент знайти собі роботу, почати заробляти. Власне кажучи, от ви згадали момент, що людина не готова. А що мається на увазі? Це, власне кажучи, потрібно створювати структури. Ну, знову ж таки, вони нібито у нас є, але їх, я так розумію, просто по факту не існує. Тому що в Сполучених Штатах, наскільки я пам'ятаю, там міністерство чи певний орган займається підтримкою саме і психологічної реабілітації, і пристосування до цивільного життя назад людина, яка залишила Збройні Сили. Ми воюємо, власне кажучи. Тобто у нас люди не просто відслужили або брали участь у конфлікті там низької інтенсивності, де раз в кілька днів чули постріли. А люди, ну, там відбувають десятками атаки щодня. Ну, тобто вони бачать таке, що просто, ну, навряд чи, можливо, під час Другої світової таке тільки останній раз бачили. Чи існують, і чи взагалі, як от з цим робити? Чи потрібно створювати? Чи вона знову дійде до того, що військові, ті, які вийшли там трошки раніше і змогли адаптуватись, створять самі якийсь паралельний орган? Ну от, по-перше, людям потрібно перезавантажитись. Між тим моментом, як ти звільнився і ти підеш працювати, частіше за все тобі потрібен буде який термін. Просто на якусь соціалізацію, на те, щоб ти звик просто навіть прокидатися на 5:50 там кожного ранку і там лягати, наприклад, до 10-ї години, інакше ти не виспишся, якщо в тебе є взагалі можливість спати і в тебе немає нічної роботи ніякої. От, це перше. А по-друге, я хочу сказати, я не хочу образити нікого з соціальних робітників, які займаються психологічною підготовкою, але частіше за все цим займаються не топові психологи. Я як психолог за освітою можу це стверджувати. Я спілкувався з багатьма хлопцями, в яких були контакти з психологами, яких їм надавали. І вони кажуть, ну, я з нею, частіше за все, це жінка,
це вже певна проблема для цих хлопців. Я з нею спілкуюсь, і я бачу, що вона просто взагалі не розуміє, про що я кажу. Тут потрібні досвідчені психологи, і бажано, щоб ці психологи ще були з досвідом військовим, бо вони набагато краще розуміють. Я розумію, що це абсолютно унікальні посади і постаті, скажімо так, але вони все одно існують. Їх треба просто шукати, їх треба долучати. Ну і те, що фінансує держава, ну все на мінімум. Ви згадали Сполучені Штати. Якщо ми говоримо про армію і Сполучені Штати, це найкраща медицина. Найкращі медики, найкращі там структури, яка займається протезуванням, найкращі. От я зі слуховими апаратами, я втратив слух. Все, що мені запропонувала держава, мені дали такий квіточок звернутися в службу, яка допомагає там зі слуховими апаратами. Там мені запропонували слуховий апарат найдешевшої лінійки, але лише на той час, поки я проходжу службу. Ну, ви серйозно? Тобто ви його маєте здати, чи як? Так, я його маю здати. Після того, як закінчу службу, я маю здати. Крім того, він не пристосований для того, щоб я продовжував службу, бо він великий, я шолом не зможу одягнути, навушники не зможу одягнути, працювати в ньому неможливо. Тому мої слухові апарати купили мені мої друзі. Скинулись і купили мої друзі. Бо слухові апарати, нормальні слухові апарати, як в мене, коштують 84 тисячі гривень. Держава не готова заплатити всім, а ви маєте зрозуміти, що проблеми зі слухом, якщо не в кожного другого, ну, може, в кожного першого навіть, а якщо з цим не починати працювати, то буде все гірше, гірше, гірше. Людина просто оглохне повністю, якщо вона буде жити без слухових апаратів. Тобто, ну, можна казати, що Міністерство ветеранів у нас в даному випадку, можливо, скажімо так, не справляється з функціями, і треба, не знаю, посилювати, можливо, діючими навіть військовими, можливо, військовими виведеними, не знаю, ну, серед тих, хто поза штатом, можливо, є люди, які працювали в різних сферах, які щось можуть. Тому що у нас таке враження, що от, ну, от у мене за вашими розповідями складається, що у нас, як тільки людину переводять чиновники, ну, вони втрачають контакт з реальністю, з реальними людьми. Ну, про... Ну, це дійсно так. Ви сказали про Міністерство ветеранів. Я про нього нічого не знаю. От, зі мною ніхто не виходить на зв'язок. Можливо, колись вони вийдуть на зв'язок. Я не знаю. Я не знаю, якийсь там термін, можливо, має пройти там місяць, перш ніж вони вийдуть. Можливо, я маю виходити на зв'язок. Але я навіть не уявляю, про що я їм можу сказати, що я в них можу попросити. Тобто, люди не обізнані. І це, до речі, величезна проблема, там, бо щоб зануритись, армія настільки складна історія, що просто, щоб розібратись в якомусь певному питанні, тобі потрібно просто уйма часу, а іноді в тебе цього часу просто немає. Для мене дуже багато речей робила моя кохана. От, я її просив, щоб вона розібралася з певним питанням, вона занурювалась, в неї була можливість цим займатися, і поки я там воював або служив, от, вона займалася цими питаннями, для мене вирішувала їх. Не у всіх є така можливість, не у всіх є кохані, не у всіх є такі кохані. Тому, в принципі, військові, вони мають якимось чином... Ну, у нас складно, ви розумієте, що навіть рапорт написати – це величезна проблема зараз. Бо рапорт має бути строго встановленого зразка. Всі відступи, всі коми. Це, рапорти повертають по 3, 5, 10 разів. Люди не можуть подати просто рапорт. Ви уявляєте, скільки часу уходить на опрацювання цього рапорту? А навіщо це? Ну, от, я не знаю, ніхто не знає, відповіді ні в кого нема. Всі розуміють, всі, хто пише, хто приймає ці рапорти, розуміють, що це абсолютний сюр. І все одно нічого не відбувається. Ну, власне кажучи, зараз, ось здається, впроваджують електронний обіг, в тому числі рапортів. Всі сміються. Всі сміються, бо всі кажуть про те, що вже існують журнали електронних рапортів. Ви розумієте? І це не жарт. Вже ходять фотки цих журналів, люди там... Почекайте, ви серйозно зараз? Тому що я думав, це жарт військовий. Я абсолютно серйозно. Я спілкувався з людьми, які займаються цими рапортами. Вони, по-перше, вони перше, що вони кажуть, вони сміються, перше, що вони кажуть, а хто буде опрацьовувати ці рапорти? Все одно потрібна людина, яка буде опрацьовувати ці рапорти. Тобто це ж не комп'ютер опрацьовує. Ти віддав, да, ти, в теорії ти можеш відстежувати це. Можливо, свій рапорт. Я так в ідеалі, я так бачу, що плюс цієї системи в тому, що ти можеш відстежувати свій рапорт, його подання, в якому він стані знаходиться, де якій стадії знаходиться, підписаний чи не підписаний. Загубити його складніше, точніше, неможливо, наскільки його складніше, я розумію. Да. Бо я, наприклад, свій рапорт на звільнення подавав. Я прям вимагав, щоб мені вхідний дали.
Я вимагав, кажу, будь ласка, дайте мені вхідний. Мені кажуть, ви що, нам не довіряєте? Я кажу, ви серйозно? Я за 2,5 роки втратив таку кількість документів в різних строєвих частинах. Я вас бачу вперше, чому я вам маю довіряти? Ну, давайте я вам продиктую. Я кажу, давайте я сфотографую, і мені буде спокійніше. Ви зараз в якійсь цифрі або букві зробите помилку, а я потім не знайду свій рапорт. Ви розумієте, ніхто не хоче нести відповідальність, тому всі папери постійно губляться. Власне кажучи, що значить ніхто не хоче нести відповідальність? І ну, а як побороти ось цю паперову армію? Момент номер раз. І ще один важливий момент. Я розумію, що війна. Я розумію, що там у нас завжди не на часі, але як військовим говорити про ці проблеми? Діючим військовим? Ніяк. Ви не можете говорити, тому я тут. Бо я можу про це говорити тільки зараз, коли я вже в запасі. І я відносно вільна людина. Бо якщо я військовослужбовець і служу, ну, це дуже просто робиться. Я на наступний день, я вже на нулі і зачищаю найближчу посадку. Або міную щось, або щось розміновую. Це вирішується отак. От. Це так працює армія. Армія не міняється знизу. Це неможливо просто. Бо не може солдат прийти до сержанта і сказати, я буду робити так. Бо сержант скаже, Юялі. Тобто, і так скаже командир, і так над ним командир. Тому це тільки зверху все вирішується. Тому, коли я чую про те, що в нас там головнокомандуючий там щось робить, там Сирський, там, я перше, що я чекаю від цих головнокомандуючих, щоб вони почали змінювати цю армію. Вони можуть, тільки вони можуть, це спускаючи вниз, це поміняти. І все. А з іншого боку, а як вони можуть? Ну, от там дивишся, зокрема, був Залужний, зараз Сирський. І один, і інший нібито хороші командири, тобто люди, які пройшли там по багатьом щаблям. Я пам'ятаю, зокрема, там Сирського ще, ну, вперше, коли почув прізвище, це, якщо не помиляюсь, там 15-й рік був, Дебальцева. Тобто, ну, людина нібито досвідчена. З іншого боку, там його багато хто звинувачує в мікроменеджменті, що він любить приїхати і розбиратись на місцях. А з іншого боку, а можливо, йому доводиться їздити через те, що якраз от як перебороти у цю структуру брехні. Ну, ви ж розумієте? Багато чуєш, що от втратили якісь позиції, і не кажемо, тому що по шапці прилітить. Може припинити тоді наказувати, карати за втрату чогось, наприклад, а навпаки там преміювати за збереження особового складу. Ну, звісно, не через втечу там, але тому що у нас виходить так, що людей, які намагаються зберегти особовий склад, от ситуація з паном Ішкуловим, уже колишнім командиром 80-ї аеродесантно-штурмової бригади, потім, наскільки я розумію, там от є такий пан Роман Кулик, якщо не помиляюсь, він зараз або начальник штабу батальйона, був нещодавно командиром роти, він в ТРО, київська бригада. От, зокрема, теж він багато нарікав за те, що людей, командирів, які намагаються берегти людей, ну, не дуже люблять. Да, саме так, бо всі хочуть, щоб всі виконували обов'язки і ніхто не задавав ніяких питань. Все, ніхто не хоче слухати ці питання, розжовувати. У нас дуже велика проблема в тому, що іноді в нас ставиться задача таким чином, що вона потребує безлічі уточнень. А тобі не хочуть давати уточнення на цю задачу, бо людина, яка ставить цю задачу, вона сама не дуже розуміє, про що вона просить. І через це у нас відбуваються втрати. Добре, а чому от відбувається, знову ж таки, я для цивільного зрозуміти, у нас купа людей, які воюють і часто з перших днів повномасштабного вторгнення, є ще люди, які воюють до повномасштабного вторгнення, там уже і по десятку років. Чому у нас буває таке, що людина сержант, або там уже, наприклад, зараз там головний сержант, там, не знаю, батальйона, роти, але ця людина 10 років сержант, наприклад. У нього шалений бойовий досвід. Він краще, мабуть, за багатьох командирів взводів чи рот. А у нас водночас, знаю ситуації, знову ж таки, нещодавно чув, коли людину беруть, побачили, що у людини є вища освіта, там які-небудь двотижневі курси, і намагаються впихнути на роту навіть. І там людина руками-ногами відбувала, щоб не стати, скажімо так, командиром підрозділу через те, що він оцінював свої здібності реально, тому що людина теж фактично абсолютно цивільна.
Чому у нас не просуваються, скажімо так, досвідчені бійці на командні посади, в тому числі, можливо, з невеликим перенавчанням на офіцерські? Водночас от якась радянщина, коли ми беремо те, що в армії раніше називали піджаками, тобто людей з цивільного життя, які, можливо, ходили на військову кафедру, а, можливо, просто галочка є, що вона була. Так, господі, це військова кафедра, така дурість, я досі не можу зрозуміти, як воно може працювати. Ну хто був на військовій кафедрі? Ну чому вас там навчили? Ну невже ви дійсно вважали, що ви стали військовим після того, як побули на військовій кафедрі? Ви дійсно вважаєте, що ви стали офіцером? Це бред абсолютний. Я вам розповім, я, до речі, ну про свою історію я писав у Фейсбуці. От, я старший сержант. Я дембель 2000 року, був прикордонником, відмінний прикордонник другого ступеня. Я вже на той момент, коли закінчував службу, я був старшим сержантом, і я був керівником навчального класу, я був на офіцерській посаді, бо не вистачало офіцерів в ті часи. Я прийшов сюди в 22-му році, на самому початку. Я зараз звільнився, щойно, скільки, тиждень, півтора тижні тому звільнився, я досі старший сержант. Просто тому, не дивлячись на те, що я був і командиром взводу, це офіцерська посада, і навіть ТВО командира роти був, і це теж, звичайно, офіцерська посада. Я все одно, я залишаюсь старшим сержантом, бо на той момент, коли ти воюєш, ти заклопотаний цим, ти не думаєш про якусь кар'єру. Ми всі на початку, ніхто не думав. Перші два місяці ми взагалі навіть не думали навіть про те, що за це можуть платити гроші. Потім ми такі, о, нічого собі, ми озирнулися, коли ворога вибили з Києва, от, і я тоді був 206-му. І ми такі, о, нічого, за це платять гроші? Ми здивувалися. Ми всі зібралися після того, ми вирішили, що треба продовжувати воювати. Ми всі поїхали в Житомир, поїхав область військом, і ми всі вступили в лави десанту штурмових військ. І поїхали на харківський напрямок під Ізюм. Все, там ми воювали, ви жили в тих лісах, пройшло півроку, як ми там жили. Коли мені було займатися кар'єрою? Ніколи. Я там був вже старшим групи, водив групу. Після того, як ми звідти вийшли, командир взводу мій перевівся. Я став командиром взводу, я став на посаду ТВО командира взводу. Ніде це не зазначено, ніде це не записано, ніхто це не було цікаво. І мені не було цікаво, бо я виконував задачі. Мені потрібно було робити саме це. Потім проходить деякий час, і ти бачиш, як навколо все змінюється. Люди отримують посади, отримують звання, все кудись летить, а ти такий... Я пам'ятаю, я до свого командира роти підійшов, кажу, командир, я хочу цю війну закінчити хоча б плюс одна личка. Він каже, ну в тебе ж вища освіта, на що тобі та ще одна личка? Каже, ти отримаєш свого молодшого лейтенанта і все. Окей, це півроку я зустрічався кожен раз з командиром батальйону, він мені казав, Канолі, їде наказ вже ось завтра буде наказ. Потім було Роботіна, поранення, після якого в мене нарешті з'явився час осмислити все, що відбувалося, лежачи в шпиталях. І я такий, і де моє надбання? Я поцікавився, що там мій лейтенант. До побачення, твій лейтенант. Ти не повертаєшся ж на підрозділ? Я кажу, я обмежено придатний. Ну, до побачення, все, дякую. В той же час, коли я служив, до нас, це кінець 22-го, початок 23-го року, бо посада ж вільна, командира взводу, нам присилають отакого піджака, який місяць навчався в Одеській академії. Його привозять нам, він навіть не знає, як шеврон десантно-штурмових військ виглядає. Він автомат тримає стволом догори, стоячи в строю. Ми солдатики йому перевернули автоматик, зняли шеврон, свій хтось повісив йому, щоб він не позорився, бо це їх командир, і їм незручно, що так відбувається. Я на посаді головного сержанта взводу. І мені кажуть, Канолі, для тебе нічого не змінилось. Ти керуєш взводом, він допомагає тобі по паперам, якщо тобі буде потрібна його допомога. Все, проходить місяць, до нас приїжджає ВСП з собачкою, у цього командира взводу, який на той момент за один місяць встиг отримати ще одну зірочку, стати лейтенантом, в нього знаходять наркотики, і його буквально за декілька діб його переводять в іншу частину з пониженням по званню, але на ту саму посаду. Тобто це чудо стало командиром взводу все одно, але в іншому підрозділі. Його просто збагрили, скинули, але він буде керувати, ви розумієте? Власне кажучи, от ще один з моментів, от хотілося би обговорити і потім підсумувати. Така собі традиція, знову ж таки, я колись сміявся, читаючи спогади про радянську армію, ну, між світовою війною і нашою нинішньою. Там був такий момент, що найгірших офіцерів
частинах намагались збагрити, а зробити це можна було тільки за рахунок підвищення. Да. Абсолютно. От, і, власне кажучи, ну, відбувалась зворотня селекція. Чи можемо ми на таке зараз самі ж собі зробити? Це відбувається постійно. А чому немає звільнень? Не знаю. Ну, якщо людина не справляється, чому не можна просто її понизити, і хай вона робить в тому ж підрозділі роботу? Ну, я не розумію. От чому? Бо у нас так закон прийнятий про армію. У нас все згідно відповідно має бути. І в нас в армії так не може бути. Бо, в принципі, за законом йому мали дати або неповну службову відповідність. Да, неповну відповідність, або звільнити ЗВАФ. ЗВАФ його ніхто не звільнить, бо війна в нас іде. Неповну відповідність, що ти будеш з цим мотлохом робити, бо його треба кудись прилаштувати в своєму підрозділі. Тому швиденько підсуетились, його в інший підрозділ, в іншу бригаду його перевели. Ось і все. І так працює скрізь. Я не знаю, чому це так. Для мене це такі самі запитання, як і для всіх взагалі. От, і, власне кажучи, от підходимо до того, а як з цим боротися, або як, окей, боротися з армією некрасиво звучить, ну і так не має бути дійсно, але як це все змінювати, хоча б еволюційно? Що ви кажете, от я вийшов, я тепер можу писати, робити, я так розумію, що у вас одно купа друзів іще залишились, звичайно, в армії, да. І, власне кажучи, от один зі способів, як допомогти людям зробити нашу армію більш людяною і більш наближеною. Стукати до... туди. Куди? Стукати до командуючого. Ви от запитали, як це має відбуватися. Він менеджер. Він генеральний менеджер. Він має створити навколо себе таку саму команду, яка захоче щось змінити. І ті люди, які будуть під ним, будуть міняти тих людей, які під ними. І отак от ця піраміда і має розходитись. Інакше армія не міняється. Ну, на жаль, нічого ти не можеш зробити. Наполеон, коли прийшов, він зверху поміняв всю армію французьку. Ну, власне кажучи, знову ж таки, ми впираємось в такий момент, що нам доволі складно міняти зверху, ще потрібна кількість людей фахових. Тобто тут два варіанти. Або треба особисто знати і піднімати знизу, або, ну, я не знаю, я ж кажу, от я у вас і прошу... Той менеджер, який прийшов, цей командуючий, от все від нього залежить. Тому це така важлива фігура. Настільки важливо, бо він не постійно керує, він не може стежити за всім фронтом, там є свої люди, там є камбріги, там є командири батальйонів, там є командири частин, яким цим займаються. Тобто, да, загальна стратегія за ним, але міняти армію, бо якщо ми її не поміняємо зараз, всі розуміють, що не дай Боже закінчиться війна, умовно, не дай Боже, все таки залишиться, ми просто нічого не змінимо, бо як тільки вона закінчиться, ми повернемось просто в тотальний савок до всіх тих нюансів, які були притаманні тій армії, радянській армії. Все повернеться. І треба буде щось робити. І, власне кажучи, завершуючи, хочеться ще от від вас побажання або, знову ж таки, заклик, чи програму певну, можливо, там з кількох пунктів, а що треба робити для того, щоб українські військові в армії чи після армії, після поранень, не знаю, після демобілізації, ставали частиною цього суспільства, поверталися, досоціалізувалися назад і відчували себе дійсно потрібними, а не просто відпрацьованим матеріалом? Ну, по-перше, дуже багато буде залежати від їх рідних і близьких, які будуть їм допомагати повертатися в цей соціум. І їх адекватність буде вирішальною. І, по-друге, державі треба дійсно займатися військовими і робити це не на папері, а дійсно займатися ними. Не створювати міністерство, про яке ніхто не чує або чує тільки на якихось офіційних заходах, а щоб це міністерство дійсно працювало. Зараз, можливо, у мене там заб'ють ногами і скажуть про те, що ми робимо те. Я не бачу. Я не знаю про це. Ну, можливо, ви робите дійсно. Але я про це не знаю. Я один з тих, хто відвоював, і один з тих, хто є ветераном. Я про вас не чую. Пане Максиме, дуже дякую вам за змістовне інтерв'ю. Сподіваюсь, ми ще не раз поговоримо про цю тему і, можливо, вже в більш позитивному ключі і про наше міністерство, про політиків і про, в тому числі, армію та її керівництво. Ви оптиміст. Дякую вам.